Я нагадаю, Михайло Головко в нашій студії. Народний депутат від Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Ваша відповідь. Ну, я підтримую те, що дійсно сьогодні, як ніколи, українці об'єдналися, є єдині, і завдяки агресії Москви, Кремля, це в чергові, можливо, для когось стало шоком, для когось окуляри там би впали в блуда з очей, і що, так би мовити, про братні народи і про дружні народи. Зрозуміло, побачили, що дійсно, що влада Росії, тобто Кремль, я не говорю про простих там громадян Російської Федерації, а про щодо стоїть виключно щодо влади, вона є агресивно налаштована до України. Чому? Тому що вони розуміють, що без України в них не складається якби карта руського міра, таможенного союзу цей проект працювати не буде. Тому вони поставили за мету будь-якою ціною хоча б частину навіть України відірвати. І їм це не вдасться. Раз. Другий момент. Путін неодноразово заявляє там про Київ, мать городов русських, і не розуміє, що без Києва в них не складається пазли будування своєї міфології, своєї державності і походження, типу слов'янського походження, коріння і прив'язання до Київської Русі. Так? І відповідно, коли ми бачимо, що Україна є проєвропейсько орієнтована і незалежна держава, і має свій шлях розвитку, то тут дуже важко пояснювати дітям в російських школах, що от ми походження маємо там від іншої держави, від іншої культури, іншого там центру ідеологічного, культурного, мовного і так далі. І це їх найбільше дратує. Тобто тоді от їхня, тобто вся ця міфологія руйнується, як карточний будинок. Тому для них є принципове завдання не тільки сходу і півдня, а це стоїть питання і Києва. Але я переконаний, що Путін попав в пастку, захопивши Крим, незаконно провівши анексію. Він поставив хрест на своїй диктатурі. Він питання його режиму буде вирішено найближчим часом, тобто оскільки це займе там півроку, рік, два, три, це не суттєво. Факт в тому, що дійсно це є початок його кінця. І дуже багато зараз є гарних аналітичних статей, експертів різного рівня, і ми бачимо реакцію і світу, і так далі, що весь світ цивілізований за його став в підтримку України. І ООН, Генеральна асамблея ООН теж підтримала цілісність і суверенітет української держави. Незважаючи на те, що Рада безпеки була заветована Російською Федерацією, але світ показав, він стоїть за Україною. Україна добровільно, на жаль, тоді віддала, тобто під гарантії Москви і Заходу свою безпеку, ядерну зброю. Ми цієї гарантії безпеки не отримали, і це, можливо, буде уроком і для нас, і для інших країн в світі, що розуміє, що з Москвою не можна нічого підписувати, щоб Бісмарк казав, бо це папір нічого не вартує з їхня угода. Але для нас ми зараз будемо мати абсолютно інші можливості, це переозброєння української армії, виділити фінансування. Ми про це постійно говорили, ми про це кричали з трибуни і весь час, що українську армію знищують, що українську армію ліквідовують. В той час мільярдами вдвічі-втричі давали більше коштів на внутрішні сили, тобто на правоохоронні органи, там армію, прокуратуру, службу безпеки. В той же час на українське військо катастрофічно не дофінансовувалося. В кінцевому результаті ми побачили стан української армії. А тепер ми маємо можливість все це поміняти, дійсно зробити переозброєння української армії, модернізувати, посилити Україну в оборонному плані. Більше того, нам потрібно чітко зараз домовитися про співпрацю з країнами НАТО і рухатися в цей союз безпеки міждержавних країн. І тому зараз ці кроки для нас є дуже важливі. Росія, я думаю, що той, потягнувши зараз Крим, вона, по-перше, багато кримчан вже пишуть і в інтернеті, і в особистих розмовах починають помаленьку прозрівати, розуміти, що як їх надурили там з великими в 4-5 разів більшими пенсіями там, і з дуже гарним достатком. Ми розуміємо, що ця, так би мовити, всі ті сепаратисти, і які організовували заклад, вони будуть усунуті, що Путін поставив з Кремля своїх людей, які будуть займатися, в першу чергу, там, дійсно, відчуження кримського майна, тобто України, яке, до речі, теж нанесло великі збитки. Але я переконаний, що Крим неодмінно повернеться в статус української держави, тобто, і все налагодиться, але найближчим часом.